Провокатор, класик, живий геній – це Владислав Шерешевський, художник із Києва. Супер-супермаркет – це виставка його робіт у Дніпропетровську. Розповідати і про неї, і про нього – марна справа. Треба йти особисто, знайомитись, дивитись і намагатися зрозуміти. Або навпаки, нічого не намагатися, просто відчувати. Тож наступний сюжет – просто як дороговказ, куди йти і де шукати. Водил меня Серега на выставку Ван Гога. Тендітні балерини витанцьовують під акомпанімент гурту «Ленінград». Шалена білка лякає перехожих на вході, смішний Чебурашка. Це не дитяче свято. На цирк з театром – це свято абсурду на виставці Владислава Шерешевського в Музеї українського живопису. Експозиція об'єднала абсолютно різні виставки художника за останні 3 роки. Проте, на думку автора, така еклектика має свій шарм. Я сам не сильно люблю свої картини, тому що у мене глаз замилився, я їх уже по 100 раз всім показував, тому що не тільки ж на виставках, там люди ходять в мастерську, там все время листаєш, показуєш, і вже так, немножко я їх уже не воспринимаю. А тут нічого, в цьому залі, в цьому музеї, нормально, устал в этом, зайшов в тот зал, а там совсем другое. Концепція відкриття виставки непроста. Деякі картини викликають захоплення, інші – шок. То чому б не поглибити це відчуття за допомогою кітчевих образів? Хотілося вивітрити з музею якийсь затхлий запах, хотілося праздника. І ми довго обговорювали концепцію з автором і прийшли до виводу, що це має бути шок. Тобто, і пусть це буде хороша стриптизерша, пусть це буде Спанч Боб, пусть це буде балерини, да, які він дуже часто, це один з його образів, дівчинки на пуантах. Сам Шерешевський не обмежує себе жанрами. Каже, є в нього реалізм і нахабність, а між ними – тонка грань. Реалізм – це от в цих 3 залах, там и в тех крайних. Это там, где смысл немножко глубже закопан, чем в наглом. В наглом у меня удар по глазам сразу идет. Вот. А потом уже человек начинает вчитываться в смыслы, в названия. З приводу назви – попадання прямо в яблучко. Свої картини пан Владислав називає яскраво та влучно. Для когось це невід'ємне доповнення полотна, для когось – ключик до розуміння. Іноді просто дивишся і ти хочеш зрозуміти, що художник хотів цим сказати. Іноді ти читаєш надписи, то вже більш-менш становиться все зрозуміло. Особливо для… я лично не особо зв'язана з іскусством, тому мені… Не очень просто понимать, что хотел сказать художник. А комусь написи зовсім не потрібні, головне те, що доступно зору. В залі після 18 років, да, в залі, в який разрешен проход лицам, достигшим 18 років. Тобто в цьому залі представлені роботи обнажених жінок, мені вони дуже подобались. В будь-якому разі відкриття такої експозиції – серйозний крок для Дніпропетровська, адже картини Шерешевського представлені не тільки вперше, але може й востаннє. От ця виставка – це событие, тому що по сравнению з тим, що було до сих пор, це дійсно бомба. Шерешевський – це явление. Явление для українського іскусства, явление, я би сказав, навіть для мирового іскусства. Сам Шерешевський жартує, поки в Україні криза, можна безкоштовно демонструвати своє мистецтво всім бажаючим. А бажаючих виявилось доскочу. Наступив настоящий кризис в плані покупок. Зато ці картини доступні для людей. А раніше б їх розкупили б якісь новоріші і попрятали у себе в банках і особняках. Виставка діятиме в Музеї українського живопису протягом місяця, включно до 24 квітня. Тож задовольняйте вже своє бажання побачити скандальні полотна одного з найвідоміших сучасних українських митців. Сподіваюся, воно у вас щойно виникло.